Добрый день, меня зовут Айдар Мужтабаев. Это программа «Бугюн» в прямом эфире телеканала АТР сегодня. И я проведу с вами 2 часа. Потом будет Гульсум Халилова, потом будут новости и все-все то, что у нас обычно бывает. Каждый день мы что-то новое, интересное рассказываем своим зрителям, которые живут как на оккупированной территории, временно оккупированной территории, так и на всей территории Украины, в совершенно разных странах Запада, вплоть до Новой Зеландии. И недавно был зритель, который мне написал, что он нас смотрит, по-моему, спорит, нет, с Папуа-Новой Гвинеей, что-то такое. Да. Вот. Это пані Наталя Беліцер. Дуже приємно, вітаю усіх. Пані Наталя моя перша гостя сьогодні. Я дуже радий її бачити тут, тому що, як то кажуть, вона була однією з засновниць того закону, який ухвалила Верховна Рада України, закону про корінні народи України. І зараз я, звісно, хочу почати нашу розмову саме з цієї теми. Ваше враження від того, що відбулося? Щире таке. Так. Ну, взагалі вся історія з цим законопроектом дуже тривала, дуже цікава, в чомусь дуже сумна, а в чомусь переможна. Я просто хочу нагадати, що я брала участь у розробці не тільки версії законопроекту, який був ухвалений, а в 96-му році ще, одразу після ухвалення нової Конституції України, восени ми, така міжвідомча робоча група, ініційована тодішнім Міністерством юстиції, розробила дуже, от я його перечитую, сучасний, досконалий, вичерпний законопроект про статус кримсько-татарського народу. Тоді не згадували караїмів і кримчаків, в силу їхньої малочисельності, глибокої асимільованості, не дуже такої вираженої, скажімо так, політичної активності. Він був, до речі, перекладений англійською мовою. Він високі оцінки від деяких міжнародних експертів отримав. Тоді ж була розроблена така концепція стратегії України в галузі захисту прав корінних народів. 96-й рік. Можете собі уявити? Не можу. Ну ось, і я тепер не можу. Отака дивна історія з цим. Вона заслуговує на те, щоб записати її окремо в повному вигляді. Після того, ви пам'ятаєте, скільки було спроб, там і Безсмертний, і Кличко, і такі слабкуваті версії. І ось нарешті все начебто закінчилося, але ще не зовсім, бо це суто рамковий, дуже поміркований, дуже обережний. Базовий закон. Оцей сучасний. Без будь-якого натяку на радикалізм чи щось таке, що може підбурювати когось до чогось. І на подив, я думаю, не тільки мій, а й ваш, і багатьох ще, саме це законопроект. Не мова, не освіта, навіть не футболки «Слава Україні», героям слава, не дає спокою Росії, російському президенту. И лично Путину. Редко, когда он лично чем-то взбешен. Обычно говорят его помощники, всякие жирики, шарики, вот эти всякие Скобеевы, да, они там плюются, рвут на себе рубахи, говорят, мы там все там Украину там всех перебьем, захватим, освободим и так далее. Тут тот редкий случай, когда лично фюрер был задет, и казалось бы чем? Сугубо, казалось бы, внутриукраинским вопросом о коренных народов. Украина, у него, кстати, в России есть такой закон, когда-то принятый, да? Там два федеральных закона про малочисельные коренные народы. Я думаю, что про них никто, кроме как в России, не знает, и в России про них никто не знает, кроме некоторых народов, может быть. И тут вдруг Украина принимает закон, абсолютно рамочный, базовый, спокойный, вообще просто формулировки, определения. По сути дела, мы имеем дело с таблицей определений.
Что есть что? Что такое коренной народ? Кто они такие? Там, ну и так далее. Да, базовый закон. Да, і Такая далі азбука. так у відповідності до такого документу м'якого права, як Декларація ООН Ну, да. про права корінних народів. Тобто, ну, не можна було очікувати такої реакції саме на нього. Я ждал, я знал. Да? Потому что я знаю, что любое, где упоминаются крымские татары и где упоминается коренной народ, вот хотите разделить Путина, скажите два слова, крымские татары, или скажите два слова, коренной народ, имеется в виду Украины, он сразу знает, про кого идет речь. Да. И это вот здесь кость в горле, потому что это отрицание русского Крыма. Вот и все. Ви знаєте, це більш-менш раціональне пояснення. При тому я б хотіла привернути вашу увагу, що тут чітко простежується той же ж психологічний стан табуювання. От як прізвище Навального ніколи ж не згадується, да? Табуйована. Там, отой німецький пацієнт, там, отой блогер, той громадянин, про якого ви згадуєте, уникаючи називати прізвище. Так само зверніть увагу не тільки у самого Путіна, а у всіх ті, хто йому підспівує таким струнким хором також. Кримські татари ніде не згадуються. І це, як на мене, ви знаєте, вже справа не політики, не соціальної психології, а скоріше психотерапевта чи психоаналитика. Вот це щось перемкнуто. Нет, а я думаю, что нет, я не согласен. Я считаю, что это абсолютно рациональное поведение, потому что если Путин начнет говорить крымские татары, и коренной народ Украины крымские татары, он это не может выговорить в принципе, потому что тогда что он делает в Крыму? Ну просто, если коренной народ Украины, крымские татары, коренной народ Крыма, то что ты делаешь в Крыму? Какой русский Крым? О чем ты тут всем рассказываешь, да? И я просто вот вижу смерть Кощееву, ну не физическую, я не знаю, сколько он проживет, но такую ментальную, вот эти три шага, закон вот этот, закон о крымских татарах и Конституцию Украины, вот тогда от него можно будет прикуривать просто, вот реально. Потому что, когда Украина объявит Крым своей автономией своего народа, коренного, который неотъемлемая часть Украины, и к этому никто не может придраться, потому что есть ООН, есть хартии, есть европейские хартии, это поддержит весь Евросоюз и весь Запад поддержит. Вот тогда с нашим Кощеем-то совсем будет плохо. Так, з іншого боку, я б хотіла, щоб ми всі щиро подякували Путіну, бо різко зрос інтерес до цієї теми, до проблеми корінних народів в світі, в Україні, да, наконец мы начали в этом разбираться все. Який би ніколи не відбувся, точно, якби не така реакція. Сколько вы книг издали, написали? Вы каждому народному депутату дали, но не все умеют читать, понимаете, и не хотят читать. Вы же все разжевали просто на пальцах. Кто такие коренные народы, национальные меньшинства, это определение. Вот. И никто не хотел это читать, слышать, ну как бы это все недоречно было, да? А сейчас, когда Зеленский внес, выясняется, что это слабое место Путина, и что как раз это его больше всего дратует. И я думаю, что вот если идти этим путем дальше, да, мы увидим еще более истерическую реакцию, которая будет еще хлеще показывать миру, больше, чем любая крымская платформа. Я прошу прощения, я за крымскую платформу, и мы это обсудим, да? Но вот реакция Путина на наши не слова, а действия, она очень серьезная. Это показатель того, что хорошие сапоги. Ви знаєте, я б ще до чого хотіла привернути увагу. Ну, ви дуже слушно зауважили, що різко зріс інтерес до цієї теми, проблеми, прав, саме відмінності корінних народів від етнічних спільнот в Україні. Це все правильно і це дуже важливо. Але я б хотіла зауважити, що дуже цікаве завдяки саме російській і путінській реакції у світі зрос інтерес до цієї теми, такої, як корінні народи в Україні. І ось на конкретному прикладі. Я отримала повідомлення від співробітників такої фундації Україна-США.
US-Ukraine Foundation, що дуже зацікавились цією темою в Сполучених Штатах і просять або про інтерв'ю, або про якийсь письмовий такий все. І в результаті, ну, я, можна сказати, в співавторстві з директором нашого інституту, паном Маркіяном Білинським, з його бездоганною англійською, підготувала на цю тему 2 статті. Тобто одна стаття про законопроект і все, що навколо нього відбувається, і головне, заключною частиною, яка зветься «Наступні кроки». Клас. І, значить, вона вже готова, і я сподіваюся, що днями з'явиться на сайті фундації. Це дуже важливо для всіх англомовних читачів, бо і конгресмени, сенатори американські так, ну, заходять на цей сайт, дуже ним цікавляться. Так що, бачите, без всієї цієї реакції нічого подібного не відбулося. Ну, якийсь там в Україні прийняли рамковий закон. Нет, это все спасибо Путину, который действительно, его начали, что это его так взволновало, начали читать, а тут пані Беліцер взяла і написала. І ще один аспект, який ми, мені здається, трохи недооцінюємо із закордонних реакцій. Україна-Туреччина. Ви знаєте, що Туреччина ж зазначена, визнана офіційно стратегією національної безпеки України як стратегічний партнер. І ви знаєте, який шалений тиск не витримує Путін своїх дружніх, неймовірно дружніх відносин з президентом Ердоганом, і тут його зносить на українській темі знов-таки. І що? Ну, там, знаєте, оце пляжно-курортно-томатні війни, які ніякого успіху не принесли Росії, від усього відмовилися, знов друзі, обійми, партнери там, і таке інше. І що робить Туреччина? Під час от нещодавнього візиту в червні групи українських депутатів з парламентаріями Туреччини вони зустрічалися, і на тлі отої розпалу російського гніву Мустафа Шентоп, це спікер, голова великих зборів Туреччини, турецького парламенту, на весь світ віщає, що Туреччина дуже високо оцінює оці законодавчі ініціативи України. Вона вітає подання президентом України цей законопроект. Туреччина сподівається, що український парламент проголосує за цей законопроект, а також в подальшому ухвалить закон про статус кримсько-татарського народу, і чим закінчує. Без усякого сумніву, такі законодавчі ініціативи підвищують авторитет України на міжнародній арені і безсумнівно будуть сприяти успіху такої ініціативи України, як Кримська платформа. Клас. Просто круг замкнувся. Це просто треба знати и дуже ценувати. Да, вы знаете, спасибо вам большое, что вы об этом сказали, сакцентировали внимание. Я этого, честно, не знал. Так треба ж відстежувати. Но это, да, ну и простите меня, пожалуйста. Я был в небольшом отпуске, поэтому не следил. Я, як експерт, просто змушена практично кожного дня 3 англомовні турецькі сайти проглядати і 3 азербайджанські, бо цей південний напрямок в нашій зовнішній політиці дуже важливий, хоча б з огляду на Крим, на проблеми безпеки Чорноморського регіону. Это вот, смотрите. А у нас недостатньо йому уваги. Вот что произошло, да? Президент Зеленский нашел политическую волю внести этот закон в парламент до Крымской платформы за 2 месяца, да? Успех у этого
закона невероятные. Россия в бешенстве, Турция поддерживает Крымскую платформу и, и говорит Украине комплименты на самом высоком уровне. Да. Да? К нам приезжают, по крайней мере, президенты всех соседних стран, ну, начиная с Польши, наверное, от Германии будет министр иностранных дел, не знаю. От Америки немножко ниже статус, но все равно, да. Это в первую, вот, когда говорят, знаете, вот американцы там пришлют всего лишь там министра энергетики. Во-первых, он не всего лишь, а очень известная личность в Америке. Он был, по-моему, хотел баллотироваться в президенты. Его знают, его любят. Он очень антироссийский, этот министр транспорта. Пит его зовут. Вот. И с ним надо тут делать интервью, приглашать его как только можно. Он очень может многое такого сказать, что нас воодушевит. На самом деле это не обязательно должен быть там глава Госдепа или там президент, хотя было бы хорошо, конечно. Но важно, что этим нам дают понять, что это ваше дело в первую очередь, Крым. Это вы должны с этого начать. Это вы должны тянуть. И на следующую платформу уже приедут все. Они сейчас посмотрят, как это прошло, что там будет, да, как выступит президент Зеленский, какие там будут документы, какие там будут реакции, да. И я думаю, что это просто пока такая осторожное представительство такое, хотя все поддерживают, ну как можно не поддерживать, да. Но если это пройдет успешно, а я надеюсь, что пройдет успешно, то через полгода-год все будет совсем по-другому, и это очень важное такое направление давления на Путина, на Россию. Я довгу річ произнес. Я про Кримську платформу вас хотів спросити. Щодо Кримської платформи. Ну, поки що це, я так розумію, в Україні розроблено, ну, переважно концептуальне бачення. 5 напрямків, 5 рівнів. Очень концептуальное. И тут был у меня Арестович Алексей неделю назад. И он сказал, что будет на платформе, будет более подробная стратегия, которую мы предоставим и с украинской правительство предоставит, и украинским гражданам, и международным партнерам. Вот будем ждать. Извините, я уточню. Ну, просто. ми не будемо обговорювати 5 напрямків, це надто широка тема. Що стосується от корінних народів і кримських татар. Ну, звісно, дуже приємно, що така реакція, такий інтерес, таке схвалення і, ну, майже безпрецедентне голосування. Ви ж зверніть увагу. Понад конституційна більшість. Це фантастика. Фантастика. Когда такое было еще в последний раз? Когда за НАТО и ЕС голосовали, тогда было такое Да, же. але знаєте, які в мене побоювання є? Що після такого успіху всі дуже задоволені, і законодавці наші в першу чергу, і розслабилися. Щодо Кримської платформи вже нічого більше не ухвалять, це зрозуміло, але принаймні зробити те, чого домагаються українські експерти, включно з кримськими татарами. Наголосити на тому, що це є лише перший крок, який показує напрям, в якому буде розвиватися в подальшому. Ну, така законодавча дорожня карта. Дорожня карта законодавча. Просто оголосити, дати зрозуміти. Бо якщо це єдиний приклад турботи про кримських татар, то вони ніяким разом нікого не можуть задовольнити. Це буде просто ганьба, і це буде фейк, і про це всі будуть говорити. Да, і буде розчарування. Такого, я думаю, не може бути. При тому, що всі практично документи, які мають входити в цей пакет законодавчий, вони ж всі пророблені, вони всі підготовлені. Бери, вноси, голосуй, отримай славу і заходь в історію. Да. Запиши, що тут брали участь там сучасне там і Мінреінтеграції, і Офіс президента, і будь-хто. Зроби знов так, що це знов подає президент. Будь ласка, від будь-яких суб'єктів. Но скористайся тим, що варто. Я думаю, что президент сейчас понял, какой эффект от этого закона. Он понял, что назад дороги уже нет, и зачем назад, когда иди вперед, и просто Путин бесится, общество поддерживает, как патриотический акт и так далее. То есть абсолютно ничего не вкладывая, никаких усилий, можно действительно сделать полезное историческое дело. Вот я еще, когда Порошенко был, я писал... Ну, у нас просто беседа же, не то, что интервью. Я тоже могу вам что-то рассказать. Когда еще был Порошенко, я писал: Петр Алексеевич,
Вам так легко войти в историю, поскольку известна вот эта истина библейская, что кто спас одного человека, тот спас весь мир. А кто спас целый народ, тот вообще спас вселенную. И вы войдете в историю просто... Даже если все остальное забудется, вот с этим вы в историю точно войдете, просто в учебник вы войдете точно, хотя бы с одним с этим, да. К сожалению, политической воли, каких-то расчеты там были, просчеты. Я считаю, это ошибка огромная, что Порошенко не внес. Теперь Зеленский. Вот 2 года, 3 месяца прошло, Зеленский внес. Я тоже с самого начала говорил, Владимир Александрович, вы хотите войти в историю, это очень просто. Спасите один народ, дайте ему шанс на будущее. Нарисуйте будущее крымским татарам и затвердите его в Конституции. И уже этим вы войдете в историю просто автоматически. Вашими именами, вашим именем крымские татары начнут улицы называть, как мы называли улицы Сахарова, Мустафы Джемилева, Петра Григоренко. Ну, вы же знаете, что мы за народ, да, как благодарный какой, что в каждом крымском поселке есть улица Сахарова, Григоренко и политических диссидентов советских. Да. То есть это тот случай, когда путь для политика в историю открыт, и он достаточно прост. У него есть конституционное большинство, как мы увидели. То есть на этом остановиться – это позор. Продолжить эту дорогу – это слава и честь. Извините. Достатньо в оточенні людей, які можуть донести до нашого чинного президента цю думку. Не знаю, ну хтось доніс, що треба підписувати цей закон. Хтось доніс. Ну, кажуть, що це може бути Рустем Умєров, може бути Рефат Чубаров, може бути Мустафа Джемілєв, може вони разом. Я не знаю, хто там в офісі. Беручи до уваги, що і вельмишановний Мустафа Джемілєв і Ахтем Чийгоза – це Європейська солідарність, то я не думаю, щоб вони аж такий мали вплив. Рустем Умєров – це «Голос», так? Ну, знаете, тут же справа не в тому, в якій партії ти. Справа в тому, чи можеш ти з кимось комунікувати і пояснювати офісу, там, людям, які кожен день цим не займаються, наскільки це важливо, особливо, якщо ми заявляємо про створення кримської на постійній основе крымской платформы. Я думаю, что в чем еще польза этой платформы? Она же действительно станет регулярной. То есть в один раз собирать ее нет смысла. И каждой следующей платформе мы должны будем показывать и себе, и своему народу, и мировому сообществу, что мы сделали еще один шаг по пути возвращения Крыма. Законодательные шаги в отношении Крыма, это могут быть то, что мы говорили, закон о крымских татарах коренном народе, это изменение 10 раздела Конституции, где по-другому написать не АРК, а государственная автономия в складе Украины на базе права коренного народа Украины, ну так как вот что написано, да. А дальше безгранично. Можно правительство в изгнании, можно министерства создавать какие-то, можно делать представительство Крыма в международных организациях, то есть в рамках украинского посольства там делать какие-то еще, то есть как это выглядели вещи. Перспективи дуже широкі і дуже позитивні. Я тільки до цього хотіла додати те, на що мало звертають уваги все ж таки. І експерти, і політики, і законодавці, а серед громадських організацій правозахисних найбільші і найвідоміші, найавторитетніші організації. Йдеться про Конвенцію Міжнародної організації права праці номер 169. Я просто хочу нагадати всім, що це єдиний міжнародно зобов'язуючий документ, це про права корінних та племінних народів в незалежних державах. Підкреслюю, в незалежних державах. Єдиний юридично зобов'язуючий документ, який передбачає звіти періодичні, міжнародний моніторинг зобов'язань, тобто на відміну від документа так званого м'якого права, яким є Декларація ООН про права корінних народів, це зовсім інший рівень. Це реальні зобов'язання країни, держави, яка його ратифікувала. І тому, щоб ратифікувати, також потрібен закон. І хочу нагадати, що
експертам насправді має бути добре відоме, що міжнародні моніторингові структури, там і ООНівські, і Ради Європи, не один раз наполегливо рекомендували Україні розглянути можливість приєднання шляхом ратифікації Конвенції МОП номер 169. Ігнор повний. Тобто, ви розумієте, наскільки виграв би цей пакет законодавчий, якби він був доповнений ще таким потужним інструментом, реальним інструментом гарантії прав корінних Я народів. наведу вам ще один приклад. Є від 2 лютого резолюція 2 чи 20 якогось лютого, 2 лютого, здається, резолюція Європейського парламенту, яка має назву про асоціацію України з ЄС. І там є стаття 60, яка повністю стосується кримсько-татарського народу, який, як ми вже знаємо, корінний народ України. Так, слухайте, вона ж не виконана, її ж не виконано. І жодної реакції немає. Я думаю, що хтось запитає на цій платформі, запитає в нашого уряду, а чому ось ми, європейські країни, ми прибули сюди, є резолюція Європейського парламенту, чому ви якісь статті виконуєте, а статтю 60 чомусь стосовно кримських татар ви якось забули. Це теж питання. Я, Айдербей, хочу нагадати, що це взагалі в ширшому контексті має розглядатися. Хочу нагадати, що фактично резолюції Європарламенту, а в 2016 році їх було 2 – в січні і в квітні, так, здається. Я пам'ятаю. І це були єдині на той час міжнародні резолюції по Криму, де чітко було зазначено, в тому числі термінологічно, кримські татари, корінний народ. І знаєте що? Ані Рада Європи, ані ОБСЄ, ніхто тоді це не писав. А Європарламент писав ще тоді. Я дуже вдячний. Я впевнений, що це депутати вносять, контролюють ці терміни. І я думаю, що це Польща, це Литва, це представники інших країн, які знають про Україну, про Крим, які пояснюють колегам, що це таке і навіщо це робити. І ви дуже вірно згадали резолюції 16-го року, де так само було написано. І дуже чітка резолюція цього року, де повторена, це просто по словах повторено. Там про підтримку того всього другого, і в частності окремо. Зокрема, означено канал АТР. І там, і в резолюції 16-го року, і в резолюції 21-го року Європейський Союз наполягає, щоб Україна створила сталий механізм фінансової та технічної підтримки телеканалу АТР, щоб він мав можливість мовити на Крим. Да, ну от про це треба казати. Треба не тільки на АТР ці речі проговорювати. Треба пробиватися також на центральні телеканали. Ну, а хто ж туди проб'ється? Вони навіть не хочуть, щоб їх транслювали на Крим. Вони ж закодовані. Вони, знаєте, як алкоголік кодується. Ось так телеканали більшість закодувалися тільки не від алкоголізму, закодувалися від мешканців окупованих територій. Просто вони, це коммерційно невыгодно. Они же говорят, вот у нас нет рекламы, нет. Из Крыма никто рекламу не дает, так? То есть коммерчески невыгодно. С Донбасса тоже. Они посчитали, там, 1+1, еще кто-то еще, и сказали, мы не хотим. И в итоге осталось всего несколько каналов, включая АТР, которые не закодированы, которые могут люди через спутниковые тарелки смотреть просто так, без кодов, без устройств вот этих, да? А остальным просто, как вы сказали, центральным каналам наплевать, но кроме Суспільного. Ну, це ганьба. Ця історія з кодуванням центральних телеканалів, мені просто боляче це згадувати і про це казати. Але оці теми, такі гарячі, стільки треба оцієї просвітницької, роз'яснювальної роботи. Бо навіть, я думаю, більшість тих, хто підтримує цей законопроект, так, ну, більш-менш символічно, виходить з того,
що нарешті якась справедливість щодо кримських татар буде здійснено. І абсолютно не наголошують на тому, наскільки це в національних інтересах. Так это в первую очередь в интересах Украины. України, українського суспільства, українського уряду, українського іміджу і таке інше. Пані Наталья, помните, как сразу, по-моему, Арсен Жумаделов, ну какой-то остроумный человек, по-моему, Арсен все-таки написал, когда этот закон был внесен, он написал, это маленький шаг для крымских татар и огромный скачок для Украины. Потому что мы сейчас в оккупации, понятно, что это будет не сейчас. Но осознание Украины, своего коренного народа крымских татар и законодательное закрепление его прав – это просто полет в космос. Вот, учитывая, что 25 лет мы не могли это сделать. Вот вы вспоминали 96-й год. Это в воду вступит, Алоч, 25 лет и 8 лет после Майдана еще. Да. До речі, просто згадуючи ці 25 років, хочу сказати, що тоді міністром юстиції був Сергій Головатий, зараз дуже відомий по справах Конституційного суду, а найактивнішу участь у роботі цієї міжвідомчої робочої групи брав Рефат Чубаров. Розумієте, яка тягла історія, який 25 років. Смотрите, но дело в том, что, видимо, карма нашего народа. Крымские татары всегда добиваются восстановления своих прав, но это длится, к сожалению, очень долго. Это я не шучу, это так вот и есть. Ну, а з Арсеном ми ж разом брали участь в усіх цих нових розробках. А чому я згадала Головатого? Тому що він, як юрист, на мій погляд, ну, мабуть, це ж таки найпотужніший, чи один з найпотужніших міжнародників і конституціоналістів України. Він провідну роль відігравав в напрацюванні оцього драфту нового 10-го розділу Конституції України. Причому це була така блискуча робота, ну просто настільки досконало, кожне речення, кожен термін, все перевірено на відповідність і міжнародним нормам і стандартам, і внутрішньому законодавству. Як все це узгоджено було? Ну просто не можна допустити, тому я все ж таки вважаю, що треба, ну, може вам звернутися безпосередньо, мати зустріч з міністром Ткаченко, просто цю проблему обговорити, і що ви звертаєтесь за порадою, за допомогою, як оцю дискусію, яка так успішно точиться на каналі АТР, ширше винести на загальноукраїнську аудиторію. Може він підкаже, краще до Путіна звернутися. Ефективніше буде. Бо я жартую, звісно, але ми ж бачимо, який ефект. Ні, ну ви згодні, що треба шукати шляхи, щоб це не було в цьому вузькому просторі? То, что вы говорите, абсолютно имеет рацию, и с Ткаченко нужно разговаривать, и с другими министрами, потому что это должна быть тема, если вот действительно люди хотят дальше идти по этому пути, а это, ну, очевидно, так и должно быть, и так и будет, да, то где-то, по крайней мере, раз в месяц этой проблеме должно быть посвящено какое-то ток-шоу. Это должно где-то показывать. Причем мы же, если у нас были бы возможности, чисто финансовые вопросы, это просто вопрос финансов. У нас же было очень крутое ток-шоу «Мост», на котором мы связывали Крым с Украиной. Здесь сидели политики, ведущие от разных партий, от «Слуг народа», ну, кроме ОПЗЖ, да, которым просто этой страны не надо. И вот это ток-шоу, в принципе, мы готовы транслировать на любой центральный канал, если они хотят это показывать, да, в прямом эфире, делать коллаборации какие-то вместе с кем-то. То есть мы отдавать готовы все. Нам ничего не надо, у нас цель одна, чтобы больше людей про это знало. Но вот о чем мы говорим про центральные каналы, там, про министра, что он кому-то там
нам что-то может приказать, и кто что-то там выполнит, я не знаю. Вот. Но если у нас вот до сих пор нет возможности восстановить это ток-шоу, оно выходило раз в неделю, раз в 2 недели, раз в месяц, как у нас денег хватало. Просто каждый выпуск стоит денег. Это было совершенно блестящее ток-шоу. Я уверен, что мы его восстановим, когда у нас будут финансовые возможности. И я хочу, чтобы на ток-шоу украинских, конечно, поднимались эти вопросы. Потому что, если это так дратует Путина, что ж мы равнодушные такие, что ж мы не понимаем, о чем идет речь. Но, слава богу, начало доходить сейчас. И сейчас уже никто, наверное, кроме совсем уже врагов и идиотов, не спутает, что такое коренной народ Украины, а что такое национально-этническая группа. Как, допустим, кто там, не знаю, венгры, болгары, украинские, там, кто угодно. Это все наши граждане, но другое. Це така трохи чутлива тема. Я бачу, що осучаснення українського закону про національні меншини, а це ті, кого ви назвали, це класичні, традиційні, саме національні меншини, чиї права захищені відповідним міжнародним законодавством, ратифікованим Україною, тобто Рамкова конвенція Ради Європи про національні меншини. Але тут, на мій погляд, наші законодавці, ломейкери, включно з Рустемом Умеровим, пішли по трохи такому популістському шляху. Вони вирішили, що сам термін «національні меншини» якийсь образливий, якийсь принизливий, і вирішили його замінити терміном «національні спільноти». А чому це погано? Я скажу чому. В першу чергу тому, що міжнародне законодавство не існує щодо national communities. То есть это Воно термін свой все про внутрішній. national minorities. Тобто треба десь всюди буде уточнюватися, що під українськими спільнотами маються на увазі міжнародний термін меншини. І це, просто, знаете, а может быть, тут Украина опережает весь мир в толерантности. Вы знаете, когда-то говорили инвалиды, Потом сказали, что инвалиды говорить нельзя. Потом начали говорить, я просто это помню, я же работал, когда в журналистике 33 года работаю, как менялось вот это формирование. Потом стали говорить люди с особенными потребностями, да? Да? С особенными потребностями. Да. А до этого, последний термин, до этого было люди с ограниченными возможностями. И инвалиды, и с ограниченными возможностями были признаны нетолерантными, а лучше люди с особенными потребностями. Здесь нет ничего принизливого, и, может быть, человек, может быть, ему неприятно чувствовать себя в меньшинстве. Даже вот просто я в меньшинстве не хочу быть, я хочу быть, не быть в меньшинстве. Хай буде суспільство там національне. Ви знаєте, це дуже цікава думка і дуже переконливий приклад з цією зміною термінології. І, просто це більше поваги, уваги, дійсно, до цих прошарків в суспільстві. І, звісно, Україна на сучасному етапі не має достатньої ваги, скажімо, на міжнародній арені, щоб ламати усталені тренди. Але як перспектива це цікаво. І я вже думала, що дійсно, є така двозначність. Деякі країни розрізняють національні меншини і етнічні меншини, маючи на увазі іммігрантського походження, тобто нові етнічні спільноти. А якщо все це буде спільноти, то їх легко. Традиційні, автохтонні, іммігрантські, і все це етнічні спільноти, так воно дуже непогано виглядає. Я ж про те і кажу. Так, знаете, со стороны послушал и думаю, что действительно, я просто помню, как в школе еще, вот когда тебя меньше, и когда говорят, да вас там мало, да вы там это... То есть, что такое мало? Я помните, как Мустафа Джемилев сказал, вы довели численность моего народа в Крыму, уничтожили мой народ в Крыму, да?
ну, с 93% Крымлы до там, нуля в 1944 году, а сейчас упрекаете нас тем, что нас мало. Вы нас сначала уничтожили, а потом говорите, ну, что вас слушать, вас мало, да? То есть права не зависят от количества. Не права вот этих меньшин так, национальных. Ведь никто же не может запретить, наоборот, государство должно поддерживать изучение и венгерского языка, и румынского, и болгарского в местах, где живут эти люди, и культура. Да, они граждане Украины, но они абсолютно имеют такое же право, ну, кроме политических прав, вот как коренные народы должны иметь, они же имеют все права гражданские, плюс, это же называется позитивная дискриминация, то есть плюс у них еще школы будут со своим язиком, там преподавание в каких-то классах и так далі. Я якраз хотіла вам заперечити, але ви самі зауважили. Це не просто, якщо меншість має мати прав не менше, ніж більшість, а навпаки, ознакою розвиненої демократії є підвищена увага до тих груп соціальних, етнічних і всяких інших, які в меншості, і тому disadvantages. Тобто вони апріорі в гіршому становищі, ніж більшість. І тому я дуже зраділа, коли побачила в цьому новій версії законопроекту те, на чому ми наполягали весь час, тобто оце згадка про заходи посиленої підтримки. Це, до речі, термін, за який я боролася, бо раніше в драфтах, знаєте, який термін замість цього вживався? Позитивні дії. А ви вжили термін «позитивна дискримінація», яка також, це якийсь перверсивний, неправильний термін. Значить, я вважаю, що оце affirmative action, найкращий український переклад, саме заходи посиленої підтримки, які тепер легітимно можуть бути вжиті саме до корінних народів, без всяких криків, а чому це їм надано більше прав, ніж там у більшості, ніж у... А от законодавчо закріплено у повній відповідності не просто до міжнародного права, а й до реальних практик розвинених демократичних держав світу. Я колись дуже детально вивчала цю тему. Вы знаете, у Украины, правда, есть шанс, вот если идти по этому пути и разрабатывать законы про вот этнические группы, про там, поддержку этнических групп, там, про поддержку коренного народа, но это, понятно, отдельная тема, оккупация, это вообще как бы, да, но в принципе, то если это законодательство удосконалить, да, сделать его, ну, идеальным, соответствующим всем нормам, лучшим международным нормам, потому что где так, а мы можем сделать так, что Украина станет законодательным примером даже для Европы. Если мы грамотно это законодательство примем, четко разграничим все и скажем, вот тут мы так помогаем, тут так, потому что, ну, вообще-то говоря, если вот человек сильный, образованный, умный и добрый, он всегда же поможет, не знаю, тому, кто младше, тому, кто слабее, тому, у кого там что-то не хватает. Он всегда ему что-то... Также и для украинцев, как бы большой нации европейской, и для Украины, это же, ну, я не скажу обязанность, но обязанность чести, скажем так. Это честь помогать людям, которые живут в Украине, такие же граждане, но у них есть особенные какие-то, я не знаю, как это назвать, но потребности особенные, да, которые государство не то, что оно с удовольствием должно им это давать. Как вот в Финляндии самом там строят школы, где там все диалекты изучают, где преподают там какие... И то самые недовольны, что и Финляндия какая богатая страна, да, но все равно заботу должен чувствовать каждый гражданин, будь он там, не знаю, этнический кореец или этнический венгер, и неважно. У него, если группа людей живет. Коренной народ это вообще отдельный. Вот сейчас мне очень важно, что люди начали понимать разницу, что вот эта дурь про коренной народ Украины русских или коренной народ Украины там венгров, вся эта лавочка закроется уже наконец, потому что, ну, это просто неправильно. У мене просто до вас питання. Чи можливо, що ця хвороблива, а я вважаю її все ж таки не раціональною, а хворобливою, реакція Путіна дійсно базується на такому повному незнанні оцього ані міжнародного права, ані власного російського права? Наоборот, он все знает. Как раз Путин все знает.
Ну, тоді це лицемірство, ну, має бути начебто розраховано тільки на власну аудиторію. Ну, в основному, але да. оце таке, що вони ж подали, да, скаргу там і накляузничали, як обіцяли там в ПАРЕ, знаєте, да, Нет, цю в суд історію? они написали, в суд в Страсбурге написали. Мгм. Причому от Україна має це чітко відстежувати, хто є хто. Ця заява в ПАРЕ, її варто читати окремо, бо вона також була інспірована фактично, хоча йдеться там про національні меншини, але насправді знов-таки вся загвоздка для них – це оцей законопроект, закон про корінні народи. 28 підписантів, так? Із них 18 росіян і 4 серби і по 2. Угорщина, Молдова і хтось третій. Ну, кого, І, звісно, Вірменія. на кого денег хватило, те... Ну и все. Ні, ну ви знаєте, це просто мене останнім часом турбує оця певна розмитість зовнішньої політики України, і вже невідомо, хто нею керує, хто за неї відповідає, і хто виступає з абсолютно протилежними Ну, речами. Арахамия, вы же знаете, у нас Знаю, главный да. спикер. І да. потім, значить, змушені представники Міністерства закордонних справ выступати з поясненнями, з тлумаченнями. Представляете, как сейчас Кулеби, да, например? Ну, я надеюсь, что просто Арахамию уже настолько хорошо знают в мире, что вопросы не задавать уже будут. А так спрашивают, вы правда собираетесь шантажировать мир ядерным оружием? Там? Ні, ну Да. це не вперше і не він один, і мене це просто лякає і шокує. І ще й тому, що, ну, ви знаєте, який був успішний посол України в тій же ж Туреччині? Андрій Сигіба. Він, до речі, для всієї аудиторії має бути важливо і цікаво. В 2019 році в Туреччині був визнаний послом року. Забрали його, прибрали, а як успішно розвивалася за нього оця взаємодія партнерська, стратегічна. І що, зробили його ще одним заступником, відповідальним за міжнародну політику, за зовнішню політику. Це вже другим в Офісі президента. І що? Надало це цілісності, якоїсь структурованности, стратегичности у зовнішней политике? Ну, знаете, я думаю, что нет, и я думаю, что это только маленький один пример. Вообще, конечно, президенту стоит навести порядок во внешней политике. И наверное, некоторым людям надо сказать, что внешняя политика – это не их тема. И пусть они занимаются тем, в чем они... Да, и чтобы Кулеба потом не краснел ни перед кем, не объяснял. У него нет времени на это. Ему сейчас нужно, чтобы как можно больше президентов, премьер-министров приехал, министров иностранных дел, чтобы была полная платформа. И в это время мы какие-то... Причем цитаты такие, и причем они говорят, что нас неправильно поняли, мы не это имели в виду, у нас выдернули из контекста. Ты не говорите вы таких вещей, и никто выдергивать не будет. Не надо про Китай, про коммунистическую партию Китая. Ну вот ты не знаешь, что такое Компартия Китая. И не говори никому. Или скажи жене. Скажи, вот в Китае клево там, да, ну и спокойно. Да. Не знаешь ты ничего про там ядерный шантаж, там, и мы, как получается, шантажирует мир, это как Кимы, что ли, в Корее, да? Понятно, что выдранные из Кортеса, это если бы да кабы, просто не говори про это, не надо такие слова употреблять. Или президент скажи, вот ты и ты вот говорите по внешней политике, а вот ты и ты, пожалуйста, никогда. Тем более накануне визитов к Байдену, накануне Крымской платформы. Это же просто прямой вред президенту. Как бы они не со зла, наверное, просто по недоумию, там, по недознанию. Да? Ну, это надо что-то порядок навести. Ви говорите, що нет порядку, я согласен. Це дуже важливо. Дійсно, це болісна тема, бо в роздрай, таке враження, пішла ця наша зовнішня політика. І зверніть увагу, не тільки наїзди на Сполучені Штати з різних кінців, і оце вихвалення Китаю, ну, дуже добре.
партнер торгово-економічний, це нікуди не діватися, і не тільки Україна, всі, включно з тими ж Сполученими Штатами, мають активізувати. Ну, Компартию зачем хвалить китайську? Ідеологія пострадянської країни тепер, через 30 років, вихваляти комуністичну партію, це така дикість, це такий жах для мене, як людини, яка в тому Радянському Союзі жила і добре його знаю. І цю домінанту тієї комуністичної. Пломбир-то помните? Пломбир помните вкусний? Да. Ні. Не пам'ятаю. Для мене в Радянському Союзі не було нічого, ані смачного, ані хорошого. Тобто це, хочу нагадати, наїзд і начебто, ну, в такому загальноукраїнському вимірі виправданий, йдеться і на Німеччину из-за цього домовлености. Но это еще ладно. Вот сейчас наш президент едет к Байдену, уже известно когда. И еще не было встречи, еще никто никому дверь не открыл, еще самолет не заправлен, еще постель не заправлена, еще там никто не умылся и не поехал в аэропорт. А Арахамия уже говорит, разговор Зеленского с Байденом будет на повышенных тонах. Ой, не кажіть. Я Зачем? просто перечитала... Давид, зачем ты это говоришь? Зачем это все? Это какой-то вообще просто какая-то я не знаю. Ну і до слова вже, якщо про зовнішню політику і, зокрема, Німеччину, ну, для незадоволення дуже багато цих резонів, але в чому все ж таки, на мій погляд, полягає завдання дипломатії, зокрема української? Шукати спільної зацікавленості, спільних інтересів. І ось в контексті нашої розмови хочу нагадати, чи повідомити тим, хто цього не знає, що в світлі згаданої конвенції МОП 169 15 квітня цього року Німеччина ратифікувала цю конвенцію. Ну от, а чого б нам не ратифікувати? Ну, тобто, бачите, є отакі позитивні приклади. І на цьому ґрунті можна було б звернути увагу, що ось Україна також намагається просунутися так само, як Німеччина. Да ми круче Німеччини. Угу. Ну, круче. Да, ні, що там ці просто німці? Да. на це хтось звернув увагу? Нет. А треба? На это есть вы, пані Наталя Белецер. У нас Дякую, в ефірі, да. Я дуже вдячна, що ви мене запрошуєте і такі для мене невимушені бесіди ведете, але якось немає відчуття достатнього ефекту. Слухайте, вам лежало сама жизнь. Вы, вот я вам завидую честно, вы в 96-м году начали этот процесс, и вы дожили до победы. Не серьезно, это дело жизни. Это вы, на самом деле, юбиляр, именинница сейчас. Вы человек, который увидел плоды своего труда. Поверьте мне, это не каждому такое счастье дано. Ви знаєте, щастя, ви праві, дожити було, але найбільший пік щастя, можна сказати, ейфорія, була в абсолютно голодній, в буквальному сенсі слова, от початку 90-х, коли я дожила до того, що розвалився цей монстр. Ну вот, видите, вы дважды счастливый человек. Да. С нами была Наталья Белецер, дважды счастливый человек. Совершенно потрясающая женщина, умница. Ну просто, я не знаю. Таких людей на монетах надо чеканить. Причем еще даже можно начинать при жизни. Спасибо, пани Наталья. Дякую. Спасибо всем. 5 минут, и я вернусь в эту студию, и на связи будет Борис Райт-Шустер, политический журналист из Германии. Вот он много интересного еще вам говорит. Не переключайтесь.